Тернопільська журналістка Віра Гродецька на заробітках в Італії була 3 роки безвиїзно. За цей час побачила всю цю країну, перепробувала, розповідає, чи не всі можливі для нелегала роботи. І доглядальницею, і в барах та ресторанах погодинно прибирала, працювала і в столиці, і в невеличких містах, та і в найглухіших італійських селах зустрічала українок-заробітчанок. Тепер в Італії Віра Гродецька вже має легальний статус, а в заробітчанстві нічого поганого не бачить. Я взагалі не бачу негативу. Я коли їхала, щось збирала, тільки негативні історії, як там тяжко, як там страшно. Насправді там далеко не так страшно і далеко не так тяжко, як це наші жінки розказують. Через те багато хто не хоче повертатися. Практично, я би сказала, 90% не хочуть повертатися, повертаються 10% через якісь певні обставини, там, можливо, сімейні, можливо, вже просто через старість, через хворобу. Скільки саме українців працює за кордоном, точно сказати не може ніхто. Для підрахунку послуговуються даними, що свідчать про це опосередковано. У 2000 році офіційно у сільському господарстві Тернопільської області, це до проведення реформи, працювало близько 120 тисяч працівників найманих. Сьогодні ця цифра коливається в межах 12 тисяч. Очевидно, що люди ніде не поділися, люди не вимерли, люди працевлаштувалися або в малому бізнесі, хтось себе знайшов у фермерстві, а хтось дійсно поїхав за кордон для того, щоб можна було утримувати свою сім'ю, мати певні статки. Щорічно заробітчани пересилають величезні ресурси у Тернопільську область. Лише по офіційних каналах, через банківські структури, минулого року в Тернопільську область надійшло 175 мільйонів доларів США. Це, каже влада, не лише інвестиції в Тернопільщину, а й стабілізація курсу гривні і цін в Україні. Заробітчани Тернопільщини, переказуючи гроші додому, стимулюють будівельну галузь області. Торік у житлове будівництво було вкладено 1 мільярд 100 мільйонів гривень, і левова частка – це грошей від заробітчан. Однак негативні наслідки заробітчанства – зруйновані сім'ї та діти, фактично сироти при живих батьках, ніякими грошима не виміряєш. Держава Україна, кажуть обласні посадовці, повинна активніше сприяти дотриманню прав українців за кордоном, бо і тіло буває повернути на батьківщину ніяк. У нас немає ніяких гарантій тим людям, які виїжджають. Мало того, що люди виїжджають за границю і вони не укладають ніяких договорів, тільки усні договори, вони на підставі того усного договору працюють, а потім виникають всякі проблеми, як обично в будь-якому суспільстві. Це і лікарняні проблеми, це і той останній, який ми кажемо, останню дорогу. Підняття пенсійного віку і стажу для жінок України в ході пенсійної реформи додали проблем і тим заробітчанкам, хто поїхав за кордон, знаючи, що відповідну пенсію матиме. Зрештою, кажуть, у пенсійному фонді Україні треба розширювати коло держав, з якими підписані відповідні угоди. Хоч частково це вже зроблено. З боку держави дійсно робиться кроки сьогодні, щоб хоч трошечки ці люди мали право на пенсійне забезпечення. Сьогодні укладені угоди, вже говорили ми, що на рівні держави це є з Болгарією, Грузією, Естонією, Іспанією, з Латвією, Литвою, Молдовою, Португалією, Чехословаччина. Укладені угоди відносно пенсійного забезпечення з країнами СНГ. Для тих же заробітчан, хто повертається в Україну, потрібна і економічна, і психологічна, і соціальна адаптація, каже місцева влада. Сьогодні можна констатувати і той факт, що багато хто повертається із заробітків, просто не хоче працювати в Україні на ту заробітну плату, яка на сьогодні дається. За кордоном так тяжко ніхто не працює, як в Україні. Якщо говорять, що треба пам'ятник заробітчанам ставити, то я хотіла сказати, що треба українцям ставити, які тут залишилися. Через те, що жити тут просто нереально і неможливо. Просто при цих цінах, при цих зарплатах, ну нереально просто вижити. От і що хотіла сказати, за кордоном за домашню роботу платять. Тобто ти зробив прибирання, ти зробив, помив там, попрасував ще щось, тобі за це платять. В Україні це взагалі не вважається роботою і вважається, що за це не потрібно платити. Заробітчанка із 3-річним стажем Віра Гродецька наразі в Україну з Італії назавжди повертатись не збирається.